Вітаю, це програма «Сьогодні головне». Ми продовжуємо інформувати вас про важливі події у нашому краї. І сьогодні у студії ми поспілкуємося про те, як і де можна отримати безоплатну вторинну правову допомогу на Закарпатті. І сьогодні поруч зі мною у студії директор Ужгородського центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги Михайло Давиденко. Слава Україні! Героям слава! Пане Михайло, вчора ми з вами бачилися на залізничному вокзалі, сьогодні ми з вами спілкуємося в студії, але давайте нагадаємо нашим глядачам, що ж взагалі значить безоплатна вторинна правова допомога? Ну, вторинна не означає погано, просто безоплатна правова допомога поділяється на первинну, консультативну, і вторинну – це коли здійснюється представництво захисту інтересів людини в суді. Тобто це вже коли переходять до дії? Так, да, це коли вже в суді є позовна заява, є сторони, є суддя, розглядає справу. Це вторинна. Тому наші центри створені згідно закону від 2 червня 2011 року, от вони запрацювали з 2013 року, регіональні центри, вони здійснюють у кримінальному провадженні захист. Це коли людина звинувачується в скоєнні кримінального злочину або є адмін затриманою, адмін заарештованою. І з 1 липня 2015 року наші центри запрацювали місцеві. Таких центрів зараз 84 по Україні, які здійснюють безоплатну вторинну правову допомогу по цивільних і адміністративних справах. О, це коли сусід сусіда залив, машина в машину вдарила, коли розлучаються, коли аліменти, це все цивільне, або коли там звільнення з роботи, невиплата заробітної плати, це адміністративне. Ну, тобто такі буденні, життєві питання. Так. Пане Михайло, ну а як же ж змінилася робота вашого центру за 43 дні війни? Я впевнена, що це однозначно повпливало на вашу роботу. Як же ж вона змінилася? Ви знаєте, безумовно, після того, як прийшов перший шок першого-другого дня, коли ми, напевно, всі просто дивилися в телебаченні, в інтернеті, не могли спочатку повірити, що таке відбулося в нашій державі, скажімо, що насмілилася все-таки Росія, агресор, на нас напасти, було зрозуміло, що треба переформатовувати свою роботу, оскільки нові виклики в державі, і, відповідно, треба по-іншому цю роботу будувати. Ми обійшли ті пункти, які у нас були створені, це в Совинному гнізді, це центр від міської ради, який був створений. У нас була тісна співпраця із товариством Червоного Хреста, ми подивилися, як там здійснюється. У нас є широкий рух підтримки закарпатських військових, Галина Ярцева, ваша колегиня. І ми були на ЖД вокзалі, де подивилися, як там створений волонтерами центр теж працює. І оскільки ми побачили, де наша потреба в нас і наша допомога буде самою такою необхідною, ми визначили, що на залізничному вокзалі в Ужгороді це саме це місце, де ми можемо прикласти свої зусилля для того, щоб ті люди, які поступають до нас із східних областей, отримали різноманітну консультацію, в тому числі і правову, і ця інформація їм знадобилася. Як у випадку, якщо вони слідують за кордон в європейські країни, або якщо вони залишаються тут у нас. Тож, з якої саме дати ви почали вже надавати консультації саме внутрішньопереміщеним особам? Ну, систематично і щоденно, це з 9 березня цього року. Ми вчора побували, як я вже казала, на залізничному вокзалі в Ужгороді і взагалі бачили, як відбувається уся ця процедура надання безоплатної правової допомоги. Нам також вдалося поспілкуватися із вашою колегою, це пані Олена Бородіна з Запоріжжя, яка переїхала до нас з Закарпаття, і вона вже теж є внутрішньопереміщеною особою, але вона долучилася до роботи центру. І давайте послухаємо її коментар. В Ужгороді вже більше тижня, і от майже весь цей час допомагаю тут своїм колегам консультувати людей, які приїжджають з поїзда, з безпечних міст і планують тут влаштувати своє життя або поїхати далі, шукати, скажімо, далі за кордоном своє життя. Ми їх консультуємо, надаємо їм правову допомогу. Дай Бог зараз не розплакатися, тому що я вже ледь тримаюся. Знаєте, як казали, у мене все нормально, але я не знаю, скільки я ще так витримаю. Це десь от приблизно так, тому що дуже
ну, я вперше в такій ролі. Це дійсно дуже важко, але у порівнянні з тими людьми, які приїжджають сюди, наприклад, з тих міст, де в них взагалі зруйноване житло, то я розумію, що я не маю права на слабкість. І ми повинні в першу чергу допомогти саме цим людям, а їх дуже багато. Іноді вони приїжджають і не можуть навіть слова вимовити, так вони розстроєні, плачуть, і тому, звісно, тут треба залишатися сильно. Зранку тут чергують юристи Ужгородського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги, а десь з обіду або з 15 годин і до вечора, до 21 години, вже знаходимося ми з директором Ужгородського місцевого центру. Є великий банер безоплатної правової допомоги. І ми знаходимося поруч з волонтерами, які знають, кого треба направити для, хто потребує правової допомоги, вони спрямовують до юристів. Ми взагалі українці, а особливо жінки, ми взагалі сильні. І ми в цій країні вже навчені бути сильними. Ви розумієте, про що я говорю? Тому я думаю, ми справимося із цим. Отак, допомагаючи один одному і отут і знаходячи сили. Пані Оля не втрачає оптимізму, ну і загалом, як і ви, тому що я бачила, як ви спілкуєтеся з людьми, як вислуховуєте їх. Але як вам здається ось зберігати такий внутрішній спокій, адже від вас чекають допомоги? Я хотів тільки зробити невеличку ремарочку. Мені взагалі дуже приємно, що український народ проявив дуже величезну солідарність по відношенню один до одного, до кожного з нашого члена суспільства. І в тому числі система БПД надає можливість прихистку і кличе до себе усіх наших колег, які знаходяться або знаходилися в постраждалих районах. От Ольга Бородіна знаходиться в Закарпатті, в Ужгороді. Багато наших колег є в Львівській області, в Чернівецькій, в Тернопільській, Івано-Франківській. Так що ми чекаємо і зможемо прихистити всіх, а після нашої перемоги повернемо назад все і будемо працювати далі. Тепер, повертаючись до вашого питання, як нам, де ми знаходимо і черпаємо сили на це все? Ви знаєте, наша держава потужна нашими людьми, і вона потужна тим, що ми вміємо згуртовуватися в такі відповідальні моменти. І коли хлопці там на фронті зараз боронять нашу землю, ми не можемо собі дозволити розслабитися і не зробити те, що ми маємо зробити тут, в тилу. Пане Михайло, скільки ж все-таки загалом працює працівників у нас в Ужгороді або на Закарпатті, і скільки таких центрів зараз є доступних? Ну, взагалі, в Закарпатті працює 3 місцевих центри, один регіональний. В моєму центрі працює 12 чоловік. У нас є 3 віддалених робочих місця. Це бюро правової допомоги. Вони працюють у Великобрезному, у Перечині, в місті Перечин і в місті Чоп. Типу один по 2 працівника. І такий зовсім якби невеликий колектив, 8 чоловік тут в Ужгороді. І ви постійно працюєте ось на ЖД вокзалі позмінно? Ну, позмінно, по суті, да. Єдиний день, коли ми можемо десь трошечки розслабитися, це неділя, але наші телефони, контактні, як до нас можна дозвонитися і в неділю отримати допомогу, і в неділю працюють. Але 6 днів ми чесно відпрацьовуємо там на вокзалі, і 8, і 10 годин, скільки треба. Пане Михайло, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, в чому особливість цих консультацій? От вчора ми з вами там спілкувалися і на прикладі закону щодо виїзду за кордон ви мені пояснили, от наскільки змінний цей закон. Поясніть, будь ласка, чому така важлива і потрібна ця консультація, і чому просто громадянин, зайшовши там в інтернет і пошукавши якісь законодавчі бази, все одно не може вирішити для себе деякі ось питання, не може зрозуміти,
зрозуміти, як йому діяти в правовому ключі. Ну, я би хотів сказати, є два моменти. Перший момент, коли приїжджає внутрішньо переміщена особа сюди до нас в Закарпаття, часто вона буває в такому стані, що вона просто не може зібратися думками, і навіть якщо в неї є телефон і інтернет, вона просто не може сама зорієнтуватися в тому потоці інформації, який до неї надходить, бо вона розуміє ці виклики, які перед нею стоять, що вона має отримати десь спати, вона десь має харчуватися, вона має за щось жити. І відповідно і отримати в тому числі той пакет інформаційних правових послуг, скажімо, да. Тому людина часто дуже добре, що є такий інформаційний центр волонтерський на вокзалі, в тому числі там, де є наше місце системи безоплатної правової допомоги. Це абсолютно правильно зроблено і потрібно. А другий момент, що навіть коли є якийсь законодавчий акт, то от на прикладі постанови Кабінету міністрів про перетин кордону, в якому розписується порядок, тільки за ці 43 дня він 6 разів змінювався. І відповідно, навіть від моменту змін до моменту опублікування теж проходить якийсь час. І часто навіть юристи і професійні не зовсім орієнтуються, в якій редакції діє той чи інший нормативний документ, який дозволяє в тому чи іншому випадку виїжджати такі чи інші категорії громадян. Ну, а звичайному громадянину тим більше. Важко зорієнтуватися. Да, це важко зорієнтуватися, і навіть у нашому, як кажуть, за нашим досвідом є таке, що ми ще консультуємо сьогодні так, людина їде на кордон, виясняється, що це не так, і завтра цей документ з'являється вже в загальному доступі на сайті Кабінету міністрів, а напевно, я так розумію, прикордонна служба просто його отримує швидше по внутрішніх своїх каналах. Пане Михайло, то які ж звернення найчастіше лунають від внутрішньо переміщених осіб? Яких консультацій вони потребують, з яких питань? Ну, ці звернення можна розподілити за декількома напрямками. Да, найчастіше, особливо перші тижні, це було виїзд за кордон. Зараз появляється вже і соціального характеру. Це як отримати допомогу, як оформити пенсію. Є не зовсім велика кількість, на щастя, людей, яка, звертаючись до нас, іноді ставить в тупики нас, і ми розуміємо, що не дуже можемо їм допомогти. Це ті люди, які абсолютно втратили з тих чи інших причин документи свої, і їм треба, скажімо, встановлювати юридичний факт, що вони є тими, хто вони є, а відповідно тоді вони вже зможуть і отримувати допомогу, і отримати статус внутрішньо переміщеної особи. А при відсутності цих документів і при відсутності доступу до реєстрів в тих областях, які зараз знаходяться під обстрілами або є захопленими, є проблема певна. І ми цю проблему відчуваємо. І, на жаль, ми тут десь іноді в такому тупіку, що людина до нас звертається, а ми не можемо їй допомогти. Або це настільки складно, скажімо, що наші контакти із паспортним столом, з іншими нашими службами, тільки нам дають інформацію, що, на жаль, на сьогоднішній момент це питання не може бути вирішено. От сьогодні, скажімо, чи вчора. Скільки вже, якщо володієте інформацією, ви проконсультували людей за увесь цей період, саме вимушено переміщених осіб? Я вам хотів сказати, що у нас так в квартал в середньому звертається в районі 1000 чоловік. А в перші дні ми взагалі, в перші тижні навіть ми не вели такої статистики, але я маю статистику зараз, за перші 7 днів уже квітня. Я вам хочу сказати, що якщо в квартал 1000 я б називав, і перший квартал 2022 року десь теж був так. Тобто ми по показниках йдемо десь так, як в минулому році. Хоча на консультації і правової допомоги надали набагато більше. Але от зараз за 7 днів ми показуємо, що ми 200 чимось чоловік. Тобто це ми за місяць тепер будемо робити стільки, скільки раніше робили за квартал, приблизно, якщо це збережеться динаміка. Ви якось фіксуєте ці звернення? Так, безумовно, ми пропонуємо людині назвати своє там прізвище, ім'я, по батькові, контактний телефон, бо нам треба все рівно якби зрозуміти. У нас є своя статистика, чоловіки, жінки до нас звертаються. Ми просимо сказати, повідомити нас про число місяця, рік народження. Але якщо людина навіть відмовляється себе назвати, ідентифікувати, але в неї якісь конкретні є питання, ми все рівно консультуємо. Просто ці люди, ці консультації не попадають в статистику. Тобто, взагалі, я рахую, що ми проконсультували понад, може,
1200, може, десь людей за цей період, тільки на ЖД вокзалі. Це за виключенням того, хто приходить вже до нас в офіс, і у них вже більш-менш такі конкретні питання. Там людина вже цілеспрямовано йде за консультацією, а на вокзалі це йде потік людей, які приїхали, тільки вийшли з потягу, скажімо, які слідують за кордон чи лишаються тут, і в них от такі гарячі питання, на які вони би хотіли зразу отримати гарячі відповіді. А чи можливо проконсультуватись дистанційно, взагалі не приходячи ні до пункту вокзалі, ні до вашого офісу? Безумовно, у нас це можна зробити і в телефонному режимі, і по інтернет-режимі, завдяки телеграму чи вайберу. Тобто будь-які доступи до нас, в якому доступі, якщо до нас приходить інформація, навіть по електронній пошті, навіть анонімно, ми все рівно надаємо ці відповіді. У нас є система Helpdesk, по якій ми пишемо письмові консультації на всі запити. Вони розподіляються з усієї України, це може надходити такі консультації, і потім іде по адресатам, по електронним адресам. Тобто надаєте консультації в будь-якому варіанті? В будь-якому варіанті, так. Нам головне допомогти людям. Вже форма подачі, чи вона була усна, чи вона була письмова, чи вона була там через якийсь месенджер, це вже питання технічне. Скажіть, будь ласка, чи звертаються до вас ужгородці? І які це звернення? Ну, зараз ужгородці менше звертаються. Справа тім, що зазвичай у нас було таких два великих потоки ужгородців, які зверталися. Це були учасники бойових дій, учасники АТО, які зверталися. Це понад 20% таких звернень за підсумками минулого року було. Зараз, я просто думаю, їм просто не до звернень цих. Вони або готуються, або вже виїхали і боронять нашу державу там на сході. А друга категорія по напрямках питань – це були питання такого характеру сімейного, коли людина розлучається, встановлюється факт батьківства, визначається розмір аліментів, збільшується, зменшується. І, скажімо, в цей період військових дій, війни, я думаю, що просто ці питання не є нагальними в наших родинах, і таких звернень просто поменшало. Вони є, але менше. Ну, якщо так брати перший квартал, до нас звернулося 109 чоловік. Це коли ми вторинку надали, тобто це судові справи. А за цей же період минулого року було 146, так, якщо. Тобто є трошечки зменшення, але це не є там в рази, скажімо, ні. Пане Михайло, прибуває потяг на вокзал. Люди виходять, люди дестабілізовані, стомлені, вони не знають, куди йти. А як же ж вони дізнаються про ваш пункт консультації? Ну, є два якби, таких напрямки теж отримання інформації. По-перше, ті волонтери, з якими ми тісно працюємо. Це є така організація «Сила Ужгорода». А вони в ярких жовтих майках, вони виходять до потягів, вони допомагають донести речі мамам з малими дітьми, коли є інваліди, люди похилого, особи з інвалідністю, вибачте, люди похилого віку. І вони повідомляють зразу ж цих людей, якщо у вас є якісь питання, то на вокзалі працює інформаційний центр і є можливість отримати і фахову безоплатну правову допомогу. І часто ці волонтери нам і приводять людей, вже вивчивши, що це питання саме правове, і ця людина йде до нас вже за адресною допомогою, скажімо так. А по-друге, це є візуалізація, є наші банери, є наші інформаційні матеріали, які кидаються в очі, скажімо, якщо зайти на вокзал, то нас там видно і здалеку. Скажіть, будь ласка, розумію, що вас важко визначити таке число, тому що різні напрямки потягів прибувають з різною кількістю людей. Але в середньому з одного потягу скільки людей звертається до вас ось на ЖД вокзалі Ужгорода? Ну, знову ж, тут я можу сказати, що за ці 40 чимось днів можна умовно поділити на три етапи. Перші два тижні це була величезна кількість людей, це тисячі людей. Оскільки кажуть, що навіть в одному купе сиділи по 8 чоловік тільки на нижніх полках і ще й на верхніх люди. Тобто це могло бути заїхав поїзд, ну, декілька тисяч людей, які зразу виходили, попадали на вокзал, а далі вже приймали рішення, чи слідували на автобуси, виїжджали на кордон, або залишалися, шукали житло. І у нас забезпечено там на вокзалі і харчування трьохразове, перше, друге, гаряче, чай, кава, для дітей навіть молочні смісі є і це. Тому був час, коли людина могла перевести подих, скажімо, і в тому числі звернутися за безоплатною правовою допомогою. Це було тисячі в день. Другий етап був, це коли військові дії трохи затихли, іноді з поїзда виходить декілька десятків людей, рідко коли декілька сотень.
Ну, знову ж, поїзд розні, є київський напрямок, де спокійніше, є напрямок Лисичанськ, Краматорськ, де їх було більше. Скажімо, з Одеси було більше, коли там теж була активізація. Зараз вже третій етап, з Луганської, Донецької області масово стали виїжджати люди. І знову от ми повертаємось до, саме по цьому напрямку потягів, до великої кількості людей, коли в одному купе їде понад 4, там, 8-10 чоловік. Тобто ви очікуєте зараз на наступну таку потужну хвилю? Ви знаєте, я би не хотів, як кажуть, цього, але, на жаль, воно від мене не залежить. Кажуть, що буде загострення бойових дій саме у східних регіонах, частина Харківської, Донецька і Луганська область, і я думаю, що люди будуть продовжувати активно виїжджати звідти. Пане Михайло, давайте пройдемося хоч так дуже коротко, але відчуваю, що це потрібно, так? Зокрема, по питанню перетину кордону. То який же ж зараз нормативний правовий акт, кому дозволено перетинати кордон зараз? Правка від уряду була 3.03.2022 року. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, останні зміни відбулися 1.04.2022 року. Є постанова Кабінету міністрів України, з якій розписуються ті категорії, які можуть перетинати кордон, оскільки мається на увазі, що це чоловіки від 18 до 60 років. Під час введення воєнного стану їм заборонено виїжджати за межі України, крім певних категорій, до яких відносяться інваліди першої, другої, третьої групи зараз, супроводжуючі особи, які із числа родини, це близькі люди, тато, мама, брат, сестра, діти, донька, син, які можуть супроводжувати інваліда першої, другої групи. Є, я дуже вибачаюся, я неправильно сказав, особи з інвалідністю першої, другої групи. Да, так, правильно буде. І це люди, які за станом здоров'я не можуть служити в армії, в Збройних силах. Ну, це, напевно, ті основні категорії, які чоловічої статі, які можуть виїхати. До нас часто підходять студенти, вони згідно закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію не підлягають мобілізації під час воєнного стану, а мають продовжувати навчання в вищих навчальних закладах, але виїхати за межі України вони не можуть. Це таке теж, от, часто до нас звертаються, саме молоді хлопці від 18, там, 20 років, і ми їм кажемо, що вони не можуть виїхати за межі України. Пане Михайло, а скільки звернень щодо працевлаштування внутрішньопереміщених осіб? І хто більше звертається? Самі особи, які бажають працевлаштуватись, чи працедавці, які бажають от надати можливість внутрішньопереміщеній особі займатися працею, працювати, отримувати заробітну плату? Ну, я вам хотів сказати, що в інформаційному центрі я бачив оголошення, що Ужгородська швейна фабрика запрошує до себе швей, напевно, це жінки, швеї, а не чоловіки, але пропонує їм роботу. Але великої кількості таких пропозицій саме в нашому інформаційному центрі якби я не спостерігав, але от швейної фабрики було. А враховуючи, що дуже часто приїжджають до нас жінки з малими дітьми, саме з такими малими, ще не дошкільного віку, а коли рік, два, три, то вони, в принципі, є певні проблеми, бо у них багато буває дві дитини, з ними і три. Це досить складно, вони не шукають роботи, вони шукають прихистку, скажімо, у нас. Їх цікавлять трошечки інші питання. Хоча були і люди, які питали за роботу, ми їх направляємо. Є Ужгородський місцевий центр зайнятості, є Ужгородський районний центр зайнятості. В залежності від того, де потім людина ця буде проживати, чи в якійсь територіальній громаді Ужгородського району, чи в місті Ужгороді, вона може звернутися за тим в пошуках роботи. Я думаю, що така робота і при її наявності буде запропоновано цій людині. Пане Михайло, я не дарма питала про ужгородців, чи звертаються вони до вас, тому що 163 ужгородці подали заяви на отримання державної компенсації на покриття витрат житлово-комунальних послуг за безкоштовний прихисток у власному житлі вимушених переселенців у березні 2022 року. Які документи має надати ужгородець, щоб отримати цю виплату? Я думаю, що насамперед такої у нас набагато більше людей, які здійснюють прихисток
тих людей, які вимушено опинилися на території Закарпаття. Можливо, просто ще не всі взялися Закарпаття. Так. Я думаю, що це щисляється не двома сотнями, набагато більше. Я знаю, що багато ужгородців здійснюють такий прихисток і не вимагають взагалі жодної компенсації за свою благородну справу. Але стосовно тих документів, безумовно, це має бути паспортні дані тої людини, яку прихистив цей ужгородець. Ця людина має стояти на обліку у відповідному центрі у нас у Ужгородському місцевому, це в Совиному гнізду, або зараз ЦНАП це здійснює. І це має бути посвідка внутрішньопереміщеної особи, яку така особа має собі оформити і мати. Знову ж таки, до питань ужгородців. Чи можна на період дії воєнного стану не платити за комунальні послуги? Ви знаєте, я би не радив не платити. Ми всі маємо бути законослухняними громадянами. І якщо тільки є така можливість, скажімо, людина не в тому випадку, коли людина втратила роботу, і дійсно і зараз складний період, просто важко, як кажуть, да? Але якщо все добре, вона має платити за комунальні послуги, не накопичувати борги, тому що таким чином ми допомагаємо і своєму місту, і своїй державі, і ми допомагаємо, щоб ці люди, які працювали в тих комунальних підприємствах, теж вчасно отримували заробітну плату, скажімо, щоб мусор вчасно вивозився, і всі ці служби працювали так, як вони мають працювати. Чи варто турбуватися про те, що може бути нарахована пеня або якийсь штраф? Ну, зараз є таке, що пеня не мала би нараховуватися, але ми всі сподіваємося, що це не буде довгий період. Я не знаю, які можуть бути зміни тоді, коли це може затягнутися, цей період воєнного стану. Пане Михайле, наостанок я б хотіла вас попросити, щоб ви ще раз нагадали, куди на Закарпатті можуть звернутися за консультацією і отримати безоплатну правову допомогу, і хто може її отримати? Ну, безоплатну вторинну правову допомогу, взагалі правову допомогу в Закарпатті може отримати будь-хто. Тобто, якщо у людини є певні правові питання, проблеми, вона має йти шукати безоплатну центр безоплатної вторинної правової допомоги або бюро правової допомоги і звертатися туди на консультацію. От як людина, яка хотіла би оформити субсидію, знає, що їй треба йти в управління по праці соціального захисту, наприклад. Да? Якщо людина по пенсії, вона розуміє, що має йти в пенсійний фонд. І тільки там їй допоможуть. Отак і наші громадяни мають чітко розуміти, якщо у них є правові якісь питання, проблеми, вони мають йти в такий центр і отримувати там безоплатні консультації. А от тим людям, яким потрібна вторинна правова допомога, і саме представництво захист в судах, це є для певних пільгових категорій громадян, до яких відносяться малозабезпечені особи, які є учасники бойових дій, учасники АТО, це є постраждалі від домашнього насильства, наприклад. Це є у нас інваліди, якщо у них невелика пенсія, їм теж положена. Далі є внутрішньопереміщені особи. Далі є у нас люди, які проживають в сільській місцевості і мають земельні участки. Якщо так взяти, у нас, я думаю, що до 70-80% жителів Закарпаття, в принципі, можуть скористатися і вторинною правовою допомогою, безоплатно. Але я хотів сказати, вона безоплатна для клієнта, але це соціальна послуга від держави, оскільки оплата за роботу адвоката здійснюється за кошти державного бюджету, і адвокат за ту роботу гроші отримає. Тобто безоплатна вона тільки, для клієнтів? Для клієнта, да. Йому не треба платити за позовну заяву, за те, що адвокат ходить на судові засідання, те, що бере, за що він бере гроші, зазвичай, у звичайному процесі, коли в нього платний клієнт. От для такої категорії це безоплатно все здійснюється. Треба тільки заплатити судовий збір, і то є варіанти, коли людина там з числа малозабезпечених і так далі, ставиться питання перед судом про зменшення такого судового збору або скасування взагалі. Це вже на рішення суду. Ну що ж, дякуємо вам щиро, пане Михайле, за те, що роз'яснили нам ці питання. Сьогодні ми дізнавалися про те, хто, як і де може отримати безоплатну правову допомогу на Закарпатті, і спілкувалися із директором Ужгородського центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги Михайлом Довиденком. Слідкуйте за нашими ефірами і приєднуйтеся до нашого спілкування. Побачимось. Слава Україні!